Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». За результатами народного голосування у 2009 та 2010 роках кращою будівельною компанією визнано «Креатор.Буд». «Креатор.Буд». Найкращий дім – власний дім. Чому на наших дорогах разом зі снігом сходить асфальт? Доброго вечора, ви на межі правди. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії – незмінний 43-39-00. І партнер нашої програми також незмінний – це будівельна компанія «Креатор.Буд». І гасло – компанія, якій довіряють. Наші дороги створюють купу, як на мене, проблем як для водіїв, так і пасажирів, і пішоходів також, зокрема, зараз взимку. А що ж з ними буде, коли зійде сніг? І це ми бачимо і відчуваємо вже в короткі дні відлиги. Мені, наприклад, на наших дорогах некомфортно, як пішоходи і водії. От зараз я їхала на програму в Кутківці і до гори просто не могла проїхати. Застрягла автомобіль, дорога зовсім не чищена, прийшлося об'їхати, втратити час. Мені некомфортно. А вам? Це межа правди, і ми починаємо. Для нашої країни тема доріг завжди актуальна. От 7 років тому в одній з наших перших передач нашої програми «Межа правда» ми також говорили про дорожні проблеми. І я сьогодні проаналізувала ефіри, так щороку, принаймні 2-3 рази ми точно звертаємося до проблеми дорог, проблеми екології на дорогах, транспортні проблеми. Що змінилося за цей час і що змінилося на краще? Ми будемо з вами говорити про це, шановні глядачі, а тому телефонуйте 43-39-00, ставте запитання свої на нашому сайті телекомпанії, і ми про це будемо говорити, звичайно, з експертами в студії. Давайте знайомитися. Отже, Петро Вільчинський, заступник начальника з експлуатаційного утримання автомобільних доріг Служби автомобільних доріг області. Пане Петре, вітаємо вас в межі правди. Добрий вечір. І ще один гість – це Владислав Стемковський, заступник міського голови міста Тернополя. Також раді вас бачити сьогодні наші праві. Добрий вечір. Доброго вечора. От, шановні колеги по програмі, скажіть, будь ласка, а як вам на наших дорогах? Якою дорогою, наприклад, ви добираєтеся до своєї роботи? Прошу. Я добираюся кожен день на автомобілі, на волзі службовій. І мені звично їздити і приємно по наших дорогах. Да, очевидно, ви праві. У вас, можливо, не та гума, а гума має бути нормальна на сьогоднішній день. Я виїхав на цю горку Волгою, і все нормально. А ви, очевидно, не могли виїхати. Тобто ви вважаєте, коли дорога не чищена, це нормально? Будемо про гуму говорити. Дороги сільські, їх почистити неможливо, вони вузенькі. Як би не було, техніка, яка чистить дороги в населених пунктах або на під'їздах до населених пунктів, вона широка, велика, вона зроблена для більших трошки доріг. А наші під'їздні оці дороги, вони мають 4-5 метрів, техніка ледве поміщається. Тому почистити її можна за один прохід, можливо, в одну сторону, можливо, трошки можна розвернутися в другу сторону. І почистити сільські дороги – це не те, що чистити дороги загородні. Там є простор, там є ширина, там можливо працювати любій машині, любій техніці, важкій, легкій. От. Наші велика техніці. Різниця. Наші техніці. Не буду песимістичною, але так, наші. Так, добре, наші, дякую. Давайте запитаємо заступника міського голови. Я не вважаю, що такі дороги сільські є, які в межах Тернополя є. І вони, певно, тоді можна так говорити і про двори, і так далі, куди не можна заїхати, проїхати. Як ви вважаєте? І якою дорогою ви добираєтесь? Я одночасно є так само, як і ви, і пасажиром, і водієм, і в даній ситуації ще й чиновником, який несе відповідальність за стан доріг. Однозначно. І зрозуміло, що з точки зору пасажира або водія, я так само відчуваю дискомфорт під час пересування нашими дорогами. Зокрема, на роботу я так сталося, що маю можливість ходити пішки, що маю до 10 хвилин пішки від місця роботи. Але зрозуміло, що щоденно пересуваюся так само транспортними засобами по місту. А що стосується дороги, про яку ми зараз говоримо, її нахил, до 10 градусів може бути. І, відповідно, з таким нахилом дороги під час зимових опадів, під час зими, взагалі перекривається для пересування. Тобто, якщо ми говоримо про цю дорогу. І
Насправді, це як ви ж розумієте, безперечно, що але це просто, якщо ми хочемо провести мову, як приклад, бо доріг багато. Безперечно, якщо ми хочемо повести мову, ну хоч з елементами трошки професійної тематики, то ми повинні з вами розуміти, що власник транспортного засобу або водій повинен обирати перше відповідну швидкість, яку вимагає стан дорожнього покриття. Якщо потрібно їхати швидкістю 5 км на годину, і це буде безпечно, значить повинен їхати 5. Якщо ситуація вимагає зупинки, повинен просто зупинитися. Водій транспортного засобу зобов'язаний забезпечити належну гуму для того, щоб пересуватися безпечно. Ну і відповідно, якщо він бачить ознаки, що нахил відповідний або наявність снігового покриття, то він повинен знову-таки обрати інший шлях. Тому тут відповідальність є водія. В кожному окремому випадку ми знову-таки маємо різні ситуації. Але те, що ми маємо, ну, певною мірою аномальну зиму в цьому році. І ми всі з вами справедливо нарікаємо, що ми хотіли би інші умови пересування зараз нашими дорогами. Але ми маємо таку погоду, яку нам Бог дав, і треба, можна жалітися, але знову-таки дякувати за те, що ми маємо хоча б такі умови. І відповідно, в даній ситуації ми можемо стати не готові з точки зору технічної забезпечити швидке реагування для того, щоб повністю охопити все місто для забезпечення належного безпечного пересування. Технічні засоби, які на сьогоднішній день є, вони не розраховані на таку кількість опадів. Зрозуміло, що декілька зим, які мали меншу кількість опадів, ну, можливо, певною мірою розхолодили господарства, які, ну, десь не вдосконалювали до кінця технічні засоби. Тобто, якщо порівняти країни, які в таких умовах перебувають постійно, там Фінляндія, зокрема, яку ми згадували перед ефіром, зрозуміло, що там ціла інфраструктура, яка розрахована 6 місяців утримання дорожнього полотна під час снігових опадів, ожеледець і так далі. Тому можемо вважати, що це буде серйозна школа, ця зима, тому що ми можемо розраховувати, що наступні зими не будуть легшими. Я вам дякую, вам також і за поради, і мені як водію, і нашим глядачам. До них ми звернулися, готуючись до програми, на сайті нашої телекомпанії і поставили запитання. Традиційне опитування. Стан доріг на Тернопільщині. І три варіанти відповіді. Хороший, порівняно з іншими областями, можливо, задовільний. Поганий, ними неможливо їздити, і мені байдуже. Можливо, хтось і не користується транспортом, і не їздить. Так от, 100% наших глядачів відповіли стверджувально на другий варіант, тобто поганий, ними неможливо їздити. Отакою є думка на сьогодні, ну, на жаль. Хочу запитати традиційно, чи ви готові, як учасники програми «Межа правди», говорити правду? Ми тільки правду говоримо. Безперечно. Якщо так, тоді мирило правду. Шановний пане Петре, ваші 5 запитань, коротких, і 5 відповідей. Отже, прошу. Чи справді треба 7 разів відміряти, а потім відрізати? Правда. Капітал може бути набутий чесно? Ні. Чи говорити собі правду? Говорю. Чи може правда зіпсувати репутацію? Думаю, що ні. Чи боїтесь, не боїтеся бути слабким? Не боюсь. Дякую вам за правду. Будь ласка, пане Владиславе, довіряючи, ви перевіряєте? Перевіряю. Місцевий державний службовець за заробітну плату може придбати авто? Може, в кредит. Чи потрібно боронити правду правдами і неправдами? Потрібно. Говорити правду і вірити в неї одне і те ж? Напевно, так. Як ставитися до сильнішого? З повагою. Дякую за відвертість вам. Я зараз пропоную послухати героїв нашої програми. Сьогодні це водії транспортних засобів. Ми сьогодні вийшли на вулиці нашого обласного центру і запитали їхнє ставлення, їхнє враження від наших доріг, можливо, якісь поради. Увага на екран і потім обговоримо. Дороги дуже, дуже погані, дуже страшні. Вибоїни такі, що розбиваються машини повністю. А де найгірша ситуація? Може... Найгірша по цілому Тернополю і за Тернополем. Кругом. Кругом. Такі вибоїни, що машина через тиждень, напевно, треба ремонт робити. Дуже погано, ями трясе. Це неймовірне щось, це жах просто. Ну реально чую, що машина ламається від такого. От такої. Як сніг іде, чи дощ падає, вони латають дороги. Хто це таке робить? Я взагалі не розумію таке.
Та вже неможливо. І вліво візьмеш ями, вправо візьмеш ями теж. Ходжу, тому що їздити важко такими дорогами. І мене дивує, що в нас скільки років пройшло, а дороги лишилися такі, як були. В Росії таких дві біди, а в Україні таких три біди. Перше і два рази дороги. Нема кому навіть зробити, почистити тих доріг. Можна впасти. Що в нас, я живу в третьому домі, що там робиться у нас на подвір'ю? Потрібно, щоб наша влада трошки подумала, щоб вони не їздили машинами, а щоб пройшли так, як ми ходимо, пенсіонери. Вони центр чистять, в центрі вилизано капітально. Ну чому не зробити тут так? Хоча б на зупинках, щоб можна було доступити до маршрутки, чи до тролейбуса, чи до нічого. Неможливо. Двійку можна поставити за таке покриття, яке зараз є. Зараз фактично машину, я вважаю, для своїх цілей нереально тримати. І утримувати дуже важко буде на ремонт і на заправку. Дуже важко. Часто приходиться ремонтувати машину? Ой, дуже часто. Вон недавно колесо скочив. Розрізав колесо, колесо купив 450 гривень, зремонтувати 70 гривень. І яму вскочив? Так, в яму. Хоча б могли б засипати такі глибокі ями якоюсь гравієм, хоча б тимчасово, щоб просто і пробки створюються. От на ринку такі пробки через ями, тому що людина хоче акуратно проїхати, щоб не пошкодити свою машину. І через це пробки створюються. Та дороги всюди однакові, нещасні, вибачте за слово. Ну погані і саме більше, я думаю, що по об'їзні погані. По місту ще можна миритися, бо там рух і трохи повільніше їдеш, а по об'їзні їдеш як змійкою якоюсь і все. От, ну проблемно. Проблемно, але тим більше зараз ще прийде зима, воно ще буде гірше. Не знаю. Хай Тернопіль щось робить з цим. Та й все. Дуже прошу. Так, всі ті, що дозвонювачі, всі ті, що давали інтерв'ю, вони праві. І от я тільки можу вибачитись за наш стан наших доріг сьогодні, будучи тут, тому що щорічно в нас такий період є, він такий дуже поганий цей період, він не тривкий, він буде тягнутися з такими ямами, як оце зараз всі говорять, з аварійною ямковістю тижні два буде тягнутися, тому що погодні умови не дозволяють нічого робити. Ми вже рази три засипали одну і ту саму ямку, і вода постійно, коли відтаює снігу, приплив води великий, повністю вимиває з тої ямки все. Все те, що вкинули, все вимиє. Тобто от порада водія не підходить, якщо там щебенем граєм, просто засипати. Ми пробували щебінь, ми давали висівку. Ну, ми не дійшли до асфальту, тому що четвертий дозвонювач говорив, і він сказав правильно, що якщо ми сьогодні почнемо кидати в ями асфальт, який коштує 900 гривень за одну тонну на 10 квадратних метрів, то нас же будуть зовсім по-другому рахувати. Тоді всі ті, що сьогодні от виступали, вони свою думку поміняють і скажуть, що це дорожники роблять. Ну, звичайно. Що вони ж такі-сякі, от, так було завжди, так було є. І моя порада така, водіям, ну, необхідно перечекати цих два тижні, тому що неможливо при такому снігу, який лежить вже місяць і тане, і не може станути, настільки випало багато снігу. В грудні місяці у нас випало снігу, практично норма чуть не річна по Тернопільській області. І 45-55 сантиметрів він стоїть по сьогоднішній день. На сонці сонця немає. Заморозки, сніг тільки додається. Я вам вдячна, мушу вас перебити. Так. Ми продовжимо розмову і надамо слово пану Владиславу. Давайте привітаємо першого глядача, який дозвонився, давно чекає, і продовжимо розмову. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Ви в ефірі, говоріть. Я звертаюся до пана заступника голови міської ради. Просимо. Добрий вечір. Ми неодноразово зверталися в міську раду всі жителі частини вулиці Глибокої, від Чайківського до цього торгового комплексу «Шанхай». І кожен раз нам зробили формальну відписку, і при тому не за підписом якогось керівника, а за підписом начальника технічного відділу. Зробили вулицю 5 років назад, нестандартну, ніяким стандартам не відповідає. Саме з бруківки поставили асфальт і зробили двосторонній рух. Це Тернопільбуд зробив собі каналізацію і поставив асфальт. Ми зверталися неодноразово, щоб зробили односторонній рух. Помалишка є. Ми зрозуміли. Дякуємо. Зрозуміло.
Зрозуміло, дякую. Для того, щоб приймати рішення, управління житлово-комунального господарства щодо організації дорожнього руху звертатиметься, зобов'язано в Державтоінспекцію для того, щоб отримати рекомендації щодо визначення умов пересування даної проїжджої частини, зокрема, чи це повинен бути односторонній рух чи двосторонній рух. Тобто безпосередньо самостійно окремо взяти чиновник не може прийняти рішення, як йому подобається або як реагувати на окремі звернення громадян. Тому в даній ситуації ми, не дивлячись на те, що можемо десь розуміти з людської точки зору, але з другого боку є думка проєктанта, яка передбачена під час проєктування даної проїжджої частини, а також є вимоги Державтоінспекції. Відповідно, відповіді або, як називають, відписки, начальник відділу начальник технічного нагляду, це балансоутримувач доріг. Відповідно, технічний нагляд, який знаходиться в місті Тернополі, за вулицю Коперника 1, це балансоутримувач доріг міста. Відповідно, це компетентна абсолютна відповідь. І дивлячись на те, що, можливо, вона задовільняє якісь заявників або громадян, а натомість вона вивірена і зважена. А я додам сюди до нас в редакцію, до програми поступило великий лист мешканців вулиці Ломоносова. Це з обласної лікарні туди. Дуже багато підписів. І також вони звертаються, я можу вам потім після програми його передати, щоб і ми відреагували, і ви. І вони також просять, що просто неможливо ні ходити людям, ні взимку, ні машинам також там некомфортно. Тобто впритик прямо до дороги будинки стоять. І, ну, тобто я передам вам цей лист і сподіваюся, що якось зреагує міська влада на ваші прохання. Ну, якщо у вас є додати щось до коментарів, якщо ні, то ми рухаємося. Можливо, бо це наша програма. Прошу. Можливо, додам ще до коментарів, тому що абсолютно приєднуюсь до свого колеги, що насправді ці декілька тижнів після того, як ми маємо перехід від зимового утримання до весняного, насправді треба набратися просто терпіння, тому що з одного боку бачите, що деякі коментарі протирічили один одному. Один каже, чи можна зробити хоч щось тимчасово для того, щоб була проїзна здатність. Другий каже, ну хіба вони подуріли, вони роблять під час зими, роблять ремонт дороги. Для чого викидати гроші на вітер? Тому ми маємо таку дивну ситуацію, тому що в нашій кліматичній зоні перехід через нуль може відбуватися протягом доби декілька разів. Окрім того, що це, можливо, незручно з точки зору відчуття комфорту кліматичного, тобто тут тільки що було мінус 2, тепер плюс 2, насправді для дорожників цей перехід через нуль є критичним, тому що рідина, вода, потрапляючи в щілини, потрапляючи в якісь певні отвори дорожньої поверхні, під час мінусової температури кристалізується, замерзає, тобто перетворюється в лід. Відповідно, ми всі знаємо з законів фізики, що вона розширяється і стає в об'ємі більше. Після того, як знову-таки відтає, далі вона проникає ще глибше в ці щілини, вимивається бітом, далі вимивається щебень і так далі. Тобто кожен перехід через нуль для нашого міста – це десятки, сотні тисяч гривень фактично збитків. Певно, тому це не лише для міста, і для області також. Безперечно, це для будь-якої інфраструктури, для будь-якого об'єкту, який має, от, наприклад, асфальтобетонне покриття. Але я ще хотів звернути увагу. Коротко, знову є глядачі. Ми в цьому році пробуємо і почали вже застосовувати іншу методику поточного ремонту доріг за рахунок використання інфрачервоних промінів. Тобто дана технологія дозволятиме робити поточний ремонт доріг під час мінусових температур. Те, що, власне, і бачив. Вже де застосовували в нас? От, власне, те, що зараз один з глядачів, один з коментарів був, що для чого вони це роблять, якраз тільки це він міг бачити, тому що ми іншу технологію в місті зараз не застосовуємо. У нас немає зараз, ми не використовуємо холодний асфальт, який може бути в мінусовій температурі. І те, що він бачив, ми зараз почали на договорі субпідряду залучили підприємство, яке має таке остаткування. Ну, здається, чешська наше обосвація. Тернопільське? Так. Тернопільське підприємство, яке придбало таку установку, це не за гроші бюджету, і ми замовили їм зараз виконання робіт за рахунок розігрівання дорожнього полотна інфрачервоними променями, виконання поточних ремонтів під час мінусових температур. Ми зараз побачимо під час експлуатації, наскільки це виправдано, як воно себе поведе. Я вам червоний прапор викидаю, я прошу так довго не говорити, бо ну, ми не важлива встигнемо, вже була. Важлива, але в мене зустріч тоді питання до важливої інформації, де ви розказували про кристалізацію і так далі, як до фахівців, приїжджаємо після кордону кілометр і в Польщі нічого не кристалізується, нічого там не знаю, з яким вони інфрачервоним промінням працюють, але ніби ми живемо в тундрі, це моя думка, а вони живуть там в іншій. У нас інші дороги трошки. Ну, інші дороги, інші люди. Давайте послухаємо наступного глядача. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Говоріть, будь ласка. Прошу пана зама, на Дубівці ще за СССР робились дороги, це Тернопільський район. А до того часу
кілограма ні щебеня, нічого туди не кидали. Як на Ігровицю, так і туди на Синіківці. Коли хоч чуть-чуть позасипають, зроблять ці дороги. Дякуємо вам. Дякую за запитання. Знаємо цю проблему і на Дубівці, і на Лозову. От, вона вже мусується, ця проблема є у нас декілька років. Да, дорога розбита, колись був кар'єр, їздили машини великі, розбили цю дорогу. І повірте, як би ми хотіли в цьому році, і багато зробили, але ми не змогли поремонтувати навколо Тернополя всі оці села. А зроблено було в цьому році багато. І в Ступках зробили, і на Стасові зробили, і до Мар'янівки поремонтували, і в Буцнево, і це саме на серединки робили. І майже навколо Тернополя зроблено дуже багато, але поганих цих доріг лишається ще більше. Це, в Україні це наша проблема. Це наша проблема. За даними Укравтодору, а в нас скільки? От який відсоток зношених тернопільських доріг? Значить, у нас знос доріг по балансу складає 78%. 78. Ну, біля 80. Якщо в Україні середньо 90, 75% то... доріг державного значення підлягає капітальному ремонту. Я вже не говорю за місцеві дороги. Міжремонтні терміни не дотримуються двічі за останні 10 років. Як по ремонтах капітальних, так і по поточному ремонту. Проблема є велика, і проблема у фінансуванні. Тут починати треба з фінансування дорожніх робіт. Тобто винні фінанси? Бо люди запитують, хто винен? На сьогоднішній день все є у нас, техніка є. Навіть та техніка стара, якій по 30 років, вона ще спроможна зробити втричі більше. Як приклад, в цьому році ми цією технікою, залученням сторонніх організацій, виконали в області робіт на 420 мільйонів. А профінансовано робіт з держави 172 мільйона. От і вся картина. Ми війшли в борги на цей рік, на 13-й, з 245 мільйонами боргу. А хто буде як погашати ті борги? Держава має погасити, вона обіцяла. Добре. Ну, якщо прошу. Дозвольте, ви навели приклад Польщі, і чому там зовсім інакше під час зимового утримання, або як вони виглядають взимку інакше. Відмінність в тому, що по тій дорозі, по якій ви їхали, я думаю, що вона була збудована 3-4, може 5 років тому максимум. А ми, на відміну від Польщі, ми не будуємо доріг, ми їх ремонтуємо. Ремонтуємо досить часто, знову-таки, там, де потрібно робити капітальний ремонт, так як це в декілька разів дорожче, ніж виконання поточного ремонту. Враховуючи, що ми працюємо в умовах дійсно обмеженого фінансування, ми виконуємо, на жаль, тільки поточний ремонт. А ці дороги, їх не потрібно просто ремонтувати, їх треба заново будувати. Дороги, по яким ми з вами їздимо, проєктувалися в 60-70-ті роки, і то не в ці роки вони будувалися. Навантаження на вісь було зовсім інше. Трафік, тобто навантаження, кількість транспортних засобів було інше. Я вам наведу приклад тільки тролейбус. Як ви думаєте, скільки важить тролейбус, який пересувається нашими дорогами? Так він важить порядка 30 тонн. Їздить по дорогах, які спроєктовані під навантаження 12-16 тонн, які, відповідно, було середній транспортний засіб або максимальний транспортний засіб вантажний 30-40 років тому, коли ці дороги будувалися. Відповідно, нам потрібно будувати дороги заново. Відповідно, одночасно міняти комунікації мережі, які знаходяться під цим дорогом. Це колосальний комплекс проблем. Я вам наведу цифру 25 мільйонів гривень – це кошти, які можуть бути використані в цьому році на поточний капітальний ремонт доріг в місті Тернополі. Це багато чи ні? Це мізер. Це ніщо. Це що? Що ви зробите? Це ніщо. Це буде зроблено декілька ділянок капітальних. І ми зобов'язані, ми вимушені витратити порядка 7 мільйонів гривень на поточний ремонт для того, щоб забезпечити проїзну здатність. Але цей поточний ремонт знову тільки на декілька років, тому що ми не поміняємо мережі, ми не зміцнимо основу дорожню, ми залишимося їздити по дорогах, де є фундамент, якщо так образно висловити, який спроєктований був під інше навантаження. Ми тепер на будинок, умовно кажучи, розрахований фундамент на два поверхи, ми добудовуємо ще з вами ще декілька, розумієте, навантаження зовсім інше, якщо так аналогію взяти. Тому будувати дороги треба, а не ремонтувати. На це кошти немає. Ями на дорогах є і за кордоном, про які ми тільки що говорили. Ми знаємо, що прапорцями огорожують. У мене враження, що на наших дорогах були б суцільні прапорці, якби ми так огородили, бо це справді так. От коли трошки розмерилося, ну, проїхати і лавірують і водії, і пішоходи, ну, трошки страшно. Про безпеку ми поговоримо. Говоримо обов'язково, але давайте ще послухаємо водіїв, які щодня відповідають за життя, по великому рахунку, тих людей, які вони перевозять. Увага на екран. –
Взагалі, є такі дороги, що взагалі не розчищено. А в якому напрямку ви їдете? От я їду з Бучич монастирець, з-під Гайці Козова, сюди Тернопіль. То ще з Бучича до Монастирська ще так півбіди, а з Монастирська до Підгайця взагалі ноль. Підгайця так менш більш, а сюди Козова, то страхіття Боже. Сніг каже страшно, ну неможливо, тяжко. Ніхто не чистив нічого від вчора. Як їхати? Одним колесом їдеш по снігу, другим по дорозі. Я їхав з Рівного до Тернополя. Починаючи Тернопільська область, дорога копарна. Так, безумовно, що піднімається це питання серед водіїв, і воно дуже часто піднімається серед водіїв не тільки із-за того, що автомобілі псуються, ламаються, а воно і піднімається у зв'язку з аварійністю на наших дорогах. Ну, фактично 60-70% ДТП, ті, що принаймні відбуваються на таксі, зимою вони відбуваються саме через поганий стан доріг і через аварійність на дорогах. Ну, можна привести приклад сьогоднішнє ДТП, яке зранку сьогодні сталося, та, зокрема, автомобіль-таксі зіткнувся з маршруткою, з перевізником. Це сталося на дорозі, де маршрутка їздить, це двохстороння дорога, і вона там по графіку повинна їхати. Разом з тим, ця двохстороння дорога на Корольова з Горки, вона не то, що не посипана якимось піском, а більше того, вона не розчищена навіть, щоб два автомобілі розминулося. І внаслідок от, поганого стану доріг, внаслідок цього сталося ДТП, пошкоджено два транспортних засоби. І це питання є дуже актуальним для багатьох. Ну, це не тільки пов'язано з таксистами, тому що сьогодні тяжко поїхати на Канаду, тому що там купу ям. Завтра вже тяжко поїхати на якусь іншу вулицю, тому що там купу ям. Я вже не говорю про двори. Туди взагалі неможливо заїхати. Пасажири викликають і фактично пасажирам чи відмовляється, чи не доїжджається, тому що ну, це неможливо. Неможливо на такому стані доріг працювати. Згідно чинного законодавства, Державтоінспекція повинна складати протоколи на працівників дорожньої служби за погане покриття доріг і за те, що не посипано це ні піском, і за те, що льот. Ну, горка, просто-напросто горка, на якій можна кататись на санках, на лижах, на будь-чому. Ну, не, там не те, що їздити нереально, там ходити нереально на наших дорогах. Тому, звичайно, що законодавство наше порушується, працівники не складають, протоколів не складається або складається дуже мало. Дорожні служби притягнути в суді як відповідачем дуже складно. Внаслідок цього страждають водії, страждають страхові компанії, страждають, ну та всі фактично страждають автомобілісти. Ви чули, ми дали і водіїв автобусів, які їздять і по Тернопільщині, і за межі, і представника профспілки, от голову профспілки таксистів. Це їхні думки. От давайте питання найважливіше, певно, безпеки. І водіїв, і пішоходів. От про що тільки що говорив експерт. От чи може бути приводом до судового розгляду, наприклад, стан доріг? От людина казала там, колесо попало в яму і так далі. Напевно, може. Але знову-таки, тут повинна бути сукупність факторів доведена. Зокрема, вибір водієм безпечної швидкості. Знову-таки, те, що, на чому базується право дорожнього руху. Безпечна швидкість, яка повинна бути обрана для пересування, для забезпечення руху в даних погодних умовах, в даній, при даному стані технічного покриття. Тому ви знаєте, що, зокрема, право дорожнього руху також базується на тому, що завжди винний водій, який їхав ззаді. Чому це базується? Тому що він потім може розказувати про те, що він не встиг загальмувати, або інші проблеми, але повинна бути забезпечена дистанція необхідна, повинна бути відповідна гума, яка відповідає сезону. Ми вже це говорили. Але що стосується безпеки, розумієте, сьогодні вранці під час об'їзду ранкового міста водіям маршрутних автобусів не заважало декілька разів абсолютно грубо підрізати і здійснювати гонки. Про це ми також поговоримо. Розумієте, тому тут питання знову таки. Безпека, вона пов'язана з комплексом питань, а не тільки з... Давайте, ми також вчора виїхали, оператор наш виїхав, ну, далеко не їхав по Тернополі, приїхав щодо безпеки, щодо стану доріг. Давайте будемо дивитися, будемо коментувати. І от незадовільний стан доріг, ну,
він є причиною аварії однозначно. І, звичайно, в кращому випадку, як чоловік сказав, там попало в яму колесо, хоча може летіти і ходова, і так далі. Тобто, хто тоді відшкодує ці збитки і що робити? Я просто, от ми просто дивимося і з вами коментуємо. Це вчора знімали. Ніхто їх спеціально не вибирав дороги, ви розумієте, так? Розуміло, це міжквартальний проїзд, так? Це було це острозько. Комплексна проблема нашого міста. Ми тільки зараз за всю історію від Магдебурзького права розробляємо систему, комплексну систему водовідведення. Знову-таки дорожник підтвердить, що без відведення води, ми говорити про нормальний стан експлуатації дороги, не можемо. В місті немає системи відведення дощових водневих вод. Можете собі уявити? Знову-таки в умовах сучасного міста. А що тоді про села говорити? Взагалі в місті немає відведення? Що там? Ви знаєте, це ж буквально вчора цей сніг почав розставати. Угу. Раптово. На проїжджій частині сіль. Вона розтала моментально. Біля тротуарів, на узбіччях доріг. Солі немає. Вода мусить десь собі пробувати, шукати місце. Вона бігає від одного краю до другого краю. Так, шляховики всі, як ви їдете по дорозі, бачите, б'ють той лідок, щоб ту воду спустити. В першу чергу це основне наше завдання – спустити воду, після того залатати ямку. Поки вода стоїть на дорозі, ямки не залатаєш, тому що вона ж бігає туди-сюди, під колесами вибивається вся. І тому, момент такий був. При потеплінні такі моменти бувають. Та буде ще потепління, весна ж прийде, 15 стрітання, буде потепління. Завжди і такі моменти суцільні. Весна приходить повільно, всі роки вона приходила гарно. В цьому році і зима, і весна в нас неординарна. Катаклізми є і бувають в житті всякі. В даному випадку отакі локальні потепління, локальні замерзання. Вчора ж було все добре, а на вечір як стало, і сьогодні все морози, і морози. До речі, сьогодні мороз в Тернополі був десь в межах 6-7 мінус, а в районах було мінус 13, мінус 15. От ми збираємо зведення щоденно на 6-ту годину дня. Казалось би, в межах області температура може відрізнятися на 1-2 градуса, а зовсім різні термометри показують в кожному населеному пункті, в кожному регіоні. Такі катаклізми є. В одному місці розмерзається, в другому місці тече вода, в третьому місці мороз. Скільки грошей виділяє державний бюджет, от, наприклад, зокрема, в 2012 році, і що капітально ви вже почали говорити, казали, що є і добре, що зроблено в певному місті також, і що було відремонтовано. Я б хотіла, щоб ми про це коротко поговорили, але коротко, і давайте послухаємо Володимира Гаврилюка, і ми його попросили розповісти не тільки про роботу облавтодору, що було зроблено у 2012 році, але головне, що планується вже цього року зробити. І хочу від вас також якісь коментарі і наміри і області, і міста в цьому напрямку. Прошу дуже. Наше підприємство в основному займається експлуатаційним утриманням доріг, поточним ремонтом. Проводимо і невеликі капітальні ремонти, які в основному на дорогах комунальної власності за рахунок субвенцій освоювали. Тобто в минулому році освоєно 104 мільйони на експлуатаційне утримання, поточний ремонт і субвенційні кошти. Що можна сказати за перспективи роботи 2013 року? Поки що, наскільки мені відомо, службі озвучено план робіт на 90 мільйонів гривень. Це поточний ремонт, це ми уявляємо собі, що це таке. Це ямковий ремонт, це укріплення узбіч, там і такі дрібні роботи, і зимове утримання і літнє утримання доріг. Тобто це кошти досить невеликі, вони не покривають, в принципі, потреб в області. Не говорячи вже за капітальні ремонти, реконструкції, будівництва. По стану підприємства, що можу сказати? Тяжкий стан підприємства, тому що борги склали за виконані, але не прийняті роботи по службі автомобільних доріг на
1 січня 33 мільйони, на 1 лютого вони зросли до 39 мільйонів, тому що йде виконання робіт в місяць на 10, 12, 14 мільйонів, в залежності від складності погодних умов, фінансування, на жаль, відстає. Ну, ситуація складна, тому що, ви ж бачите, з початку грудня і до сих пір така погода нестабільна, йде переход через ноль, він дуже руйнує дорогу, тому що в тріщини попадає вода. Дороги, на жаль, наші зношені практично на 80%, вони вичерпали свій ресурс. От. Ну, ми підготували вже асфальтні заводи. В принципі, з сьогоднішнього дня вже хотіли проводити ямковий ремонт. Ну, пішов такий великий сніг, трошечки на пару днів відтягнеться це питання. Роботи буде багато, будемо, звісно, проводити ямковий ремонт в першу чергу. Ну, а далі вже, якщо буде по планам визначення ділянки капітального ремонту, то буде визначений і підрядник. Можливо, ми будемо робити, можливо, сторонні якісь організації, приватні, скажімо так. Якщо є щось доповнити, прошу. Доповнити що? Це наша основна підрядна організація, Тернопільський облавтодор. Її ніхто не замінить в нашій області. Хто б тут не був приватник, не приватник, дану організацію ніхто не замінить, тому що ніхто не хоче сніг чистити, ніхто не хоче посипати, ніхто не хоче клопоту з автоінспекцією, ніхто не хоче платити штрафні санкції. Ця організація тільки ходить по судам, він не сказав нічого. Значить, всі начальники наших організацій цілий рік ходять по судах. То вони судяться з фондом, це саме пенсійним фондом, то вони судяться за автоінспекцію, то вони відсуджують по КРУ, то вони судяться за інші штрафні санкції, тому що практично від майстра, починаючи до начальників, всі знаходяться в судових тяжбах. По всіх причинах, тому що перевіряючих багато, ще не встигли щось зробити, вже перевіряють, куди ділись гроші, куди ділись, щоб попередити зловживання. Ми цій організації на сьогоднішній день винні 35 мільйонів. Це велика сума, тому що вони виконали в минулому році всього десь в межах 95 мільйонів, а ми винні їм вже 35. Це на борги... 1 лютого вже 39. Так, да, це ми перейшли, борги перейшли з минулого року. Угу. А всього я вже говорив, що ми винні 245 мільйонів іншим стороннім замовникам, підрядникам, які працювали в нашій області. А вони скільки винні? От вони, якби вони сказали, тут і я прокоментував, і за пісок з трьохрічної давності, і за щебінь. Ні один кар'єр їх не пускає нікуди, тому що на всіх заправках вони заборгували. Вони зробили комунальні дороги. На комунальних дорогах кошторис обрізаний. Збитки в цьому році, і таке саме було в минулому році. А всі борги осіли на сьогоднішній день. По солярці борги, по щебню борги, кромборги. І тому для нас, от вони виконували на замовлення сільських, селищних рад деякі роботи, ці борги додавалися до їхніх боргів. Але погодьтеся, всі працюють, от ми говоримо, всі в боргах, як ви кажете. Результату, ну, щоб бачити, ви розумієте, ну, потрібно розірвати коло, тому що те, що я казав, тобто ми замортизовані вже декілька термінів дороги, латаємо, тобто ми в результаті все рівно маємо стару експлуатаційну, вже стару частину експлуатаційну, яка вже декілька амортизаційних зносів пройшла. Розумієте? Тобто ми тратимо гроші на те, щоб латати і забезпечити хоча б мінімальні умови для пересування. Латана свитина. Натомість латана потрібно свитина. Розірвати коло. Тобто потрібна капітальна, серйозна інвестиція для того, щоб збудувати нову дорогу. В Закарпатті розірвали коло? І її експлуатувати дорогу нову, набагато дешевше, ніж експлуатувати дорогу стару. Але в результаті цієї експлуатації, якщо ви нову експлуатуєте, у вас є новий об'єкт, якщо ви стару витрачаєте більше коштів, в результаті у вас рівна стара. В Закарпатті, як приклад, хороші є дороги. А що, розірвали? Ну, є хороша дорога, їдеш і просто хороша. Я не знаю, що одна, Київчок. Я не знаю, що це за інвестиція. Тобто, розумієте, якщо ми говоримо про місто Тернопіль. Хто має? Я хочу запитати про гроші, про які ми говоримо, фінанси. Хто їх повинен давайте дати? Запитаємо, хто бере акциз з паливно-мастильних матеріалів, які продаються в державі, і які в всіх державах є основою виконання робіт з будівництва доріг. Хто бере? Ну, вгадайте, хто бере акциз. Акциз бере держава. Відповідно, ми за рахунок коштів місцевого самоврядування далеко не в змозі забезпечити будівництво через круг доріг, які будуть відповідати вимогам 2010-2012 року. На слові «держава» і «хто винен» ми ставимо немалесеньку крапочку, кажу, хто повинен фінансувати. Але ми послухаємо глядача. Дякуємо, що ви чекали. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір. Доброго вечора. У мене є одне питання. Гайбують гайвальновці до міста, правда? Якщо там заходять фури великі і виїхати не годин, навіть п'ятницю оцю пішов сніг, виїхати з вулиці, дзвоним ми в міську ту, автодор, просимо, щоб прислали машину, посипати дорогу, до п'ятої ранку фури стоять. А вони там, видите ли, шофера хочуть віддихати, шофера хочуть спати. Від шостої вечора машина не годна виїхати, ні одна, там і зустріє машини стояли. Просьба, чуть на коліна не стоїмо. То до кого звертатися? Дзвонимо автоінспекцію кров, ніхто не приїжджає. Друге, якщо по трасі горну дорогу є заїзд, тут де березовиці кінчається, починається, тепер кінчається. Заїзд вулицю, йде грейдер горний на горне снігу, в ту вулицю не можна заїхати. Просимо розгорни. Тут не посилає подальше. Дякую. Коли порядок буде, кінець кінців. Дякую. Коли буде порядок? Дякую. Чому? Вулиця Гаєва, звісно, є частиною міста. Те, що вночі хтось каже, що він хоче спати, не хоче виїжджати, ну, це взагалі без коментарів, тому що бути такого не може. Відповідно, є цілодобове чергування, і єдине, що знову-таки тої техніки не вистачає для того, щоб забезпечити нормальний належний стан. Ми тільки візьмемо 16 кілометрів наших доріг, які є об'їзними в місті Тернополі, які в нас знаходяться на балансі. Їх обслуговування, тої техніки, які ми маємо, ледве вистачає тільки забезпечити тих 16 кілометрів. Там, де є транзитне навантаження достатньо суттєве, є декілька перепадів висот, де, які, власне, проблематичні для вантажного транспорту. Тому, знову-таки, не вистачає техніки для того, щоб забезпечити швидке реагування. Але про те, що хтось вночі спить, чергові, ну... А грейдер проходить, ну він головну дорогу чистить, а другорядні, бачите, не можуть люди виїхати, на роботу поїхати, не можуть... 209 кілометрів в місті Тернополі доріг міських. Знову-таки, якщо є декілька грейдерів, які повинні за ніч забезпечити нормальні держави. Умови... Я до держави і до прем'єр-міністра України Миколи Азарова, який сказав, і це всі обговорюють, що жоден обласний центр не може похвастатися гарними дорогами, але найгірший стан доріг у Тернопільській області, де субвенція була використана лише на 30%. І Микола Янович запитує, хіба це робота, якими ж можуть бути дороги, якщо місцеві керівники не спроможні навіть використати ці ресурси, які надає держава? Ви говорили про державу. Чому? Чому субвенції не використовуються? Поясніть людям, чому? Ну, ті кошти, які були в вигляді субвенцій в минулому році надані місту Тернополю за суму близько 5 мільйонів гривень, не були використані повністю всі. Більше нам не надали. Ну, хоча, 30%, каже. Ну, це питання було до облдержадміністрації, це не було питання до міста. Тобто ми маємо проєктно-кошторисну документацію на 300 мільйонів, це так приблизно оцініть. А держава нам дала в минулому році близько 5 мільйонів. В цьому році ми розраховували на 7 мільйонів. Але це знову-таки це мізер, це забезпечення мінімальних потреб, самих мінімальних потреб, щоб... Добре, представника облдержадміністрації тут немає. Я поясню. Поясніть, будь ласка, як фахівці. На сьогоднішній день субвенції з державного бюджету на ремонт і утримання доріг комунальної власності по минулому року складали 48 мільйонів. З них 15 мільйонів – обласний бюджет. Значить, ці 48 мільйонів розписані ще з Києва, розписані по кожній сільській раді, от, крім обласного бюджету. І получилось так, що якщо взяти листочок, то біля кожної сільської ради 2, 5, 7, 12, 15, 20, 35, 40 тисяч гривнів. От. І написано внизу, що 85% необхідно використати на капітальний ремонт вулиць, а 15% з копійками на поточний ремонт. З 30 тисяч гривень. З цих всіх тисяч, які я назвав. Що може сільська рада зробити 5, 10, 15, 20 тисяч, коли на капітальний ремонт необхідно зробити проєкт, необхідно провести його експертизу, а після того починати робити. На проєкт треба також кошти затратити. А що таке 20 сьогодні, 30 чи 40 тисяч? Це машина асфальту, привезена за 50 кілометрів і вкладена. І це вже маєте 20, 30 і тих самих 40 тисяч. А як же інші області? Їм же також дають так само. Як же вони розпоряджаються тими державними грошами? Інші області, якщо ви хочете прийняти Донецьку область, які дають декілька мільярдів в рік на інфраструктуру, на соціально-економічний розвиток області,
і ми, які отримуємо в десятки, в сотні разів менше. Тобто це нам не просто дають мало, і тому безперечно. Ми це і не те, що Микола Янович, ну, це таке блюзнірство, вибачте. Коли розказуєте про те, що вам надзвичайно великі субвенції даються, мало того, знаючи прекрасно, що державне казначейство не фінансує. І, відповідно, чи служба автомобільних доріг, чи Тернопільська міська рада не може навіть проавансувати виконавців робіт. А він не має можливості 100% забезпечити свої кошти і потім чекати рік на повернення коштів. А якби Микола Янович завтра от приїжджає до Тернополя, як ви вважаєте, дороги і обласного підпорядкування, і там чи державного, і в Тернополі, вони були б почищені, були б засипані? Як ви дороги, вважаєте? Дороги, якби приїхав Микола Янович, то дороги мало би чим відрізнятися від того, які є сьогодні, але думаю, що він заслужив, щоб приїхати нашими дорогами і теж відчути їх якість. Це «Межа правди». Продовжуємо. Працюємо в прямому ефірі. Партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор.Буд» і гасло «Компанія, якій довіряють». А говоримо сьогодні у прямому ефірі про дороги. Давайте продовжимо. І я хочу повернутися, глядач, перед програмою Руслан телефонував. І от таке запитання став. Чи спроможні міські та обласні чиновники виконувати свої посадові обов'язки на належному утриманні експлуатації дорожньо-вуличного господарства та інфраструктури, от про яку ви кажете? Чи вони розуміють свій обов'язок вимагати виконання посадових обов'язків центральних особами центральних органів виконавчої влади, Кабмін, міністерства, державні? Пану Руслану, в умовах сьогоднішнього фінансування виконувати свої обов'язки належним чином ми не маємо можливості. І таки це ми можемо довести цифрами, довести об'єктивними реальними поняттями, які ми не можемо забезпечити умови нормального функціонування міста при тому бюджеті, який він зараз є. Хто несе відповідальність от за покриття доріг, за перевірки, контроль, хто кого перевіряє, хто кого штрафує? Ви вже почали з облавтодору говорити. Як правило, несемо відповідальність ми. Тут ніхто з нас відповідальності не знімає і ніякі аргументи не беруться до уваги. Да, іноді ми і платимо, іноді і не платимо. Штрафи? Штрафи, да. І то, я ж кажу, всі платять. У нас колись було шляхових майстрів більше сотні, а сьогодні їх по два на район, по два, по три на район. Вже й штрафи не буде знімати скоро, тому що майстер скаже, а то, в принципі, що він скаже? 2000 заробітної плати і 1020 штраф, і як далі жити, як далі працювати, тому що штраф це є, сьогодні чогось штрафується особа, тобто людина, а не штрафується організація. Чогось так придумали, що замість того, щоб організацію штрафувати, тому що майстер, він не винен нічого. Йому сказали, він буде робити. Тут. Давайте послухаємо глядача з Козівського району. Доброго вечора. Дякуємо, що телефонуєте. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добре. Це питання до пана Петра. Чи може, можливо, це прохання? От в нас зараз наразі дуже дороги в жахливому стані. Це велика плавуча глина, Золочівка, мала плавуча Козівського району. Наші дороги взагалі ніхто не утримує. Бо тут пан Володимир Гавриляк, начальник автодору обласного, говорив, що зимове утримання доріг. У нас люди наразі збирають взагалі гроші, щоб утримувати свої дороги. Дороги були запурені 3 тижні, як в загальному по Україні. Дороги в нас не підсипані, у нас дуже багато горбів є, і шотора, маршруток, вони взагалі бояться їхати. Дороги в страшному стані аварійному, і наразі до районного центру тут дуже багато сіл. Це Золочівка, мала плавуча, велика плавуча, Будилів. Автобуса немає до районного центру. Дуже багато стареньких людей добираються, на таксі їдуть. І я навіть не знаю, як вирішувати цю проблему. Дякуємо вам. І я хочу це до вас скоріше запитання. А пане Владиславе, я зразу додам, глядач також до програми телефонував Богдан з Тернополя. І от про що пані говорить, що можливо мешканцям потрібно також долучатися. Що якби люди знали, що ці гроші не будуть кудись витрачені на якусь ділянку дороги чи що, і заплатити додатково. Тобто люди готові долучатися навіть грошима, щоб щось ремонтувати. Люди, коли говорять про те, що готові долучатися грошима, насправді, самі не розумієте, реальну вартість виконання будівельних робіт, або навіть тих самих робіт по утриманню. Тобто це достатньо дорога справа, і тому говорити про те, що давайте мешканці по 10 гривень зберуться, це абсолютно смішно. Є випадки, коли в приватному секторі, є такі випадки в Тернополі, наприклад, було таке співфінансування. Тобто ми виконували роботи по будівництву дороги, ремонту дорожнього одягу, натомість мешканці
збираючи по декілька тисяч гривень від кожного будинку, але це приватні будинки і достатньо небідні люди там проживали. Вони, наприклад, збудували собі тротуар. Тобто, отакі комбінування, зрозуміло. Але загальні міські дякую, дороги пане це не Петре, реально. Час закінчується просто. У нас виключається брання цієї або збір цієї допомоги, тому що це несерйозно. А от якщо у вас є відповідь, ще нереально, пані дати щось, чи допомогти? Але відповідь можу я сказати, так, да, Козова – це проблемний район. В зв'язку з оптимізацією там на сьогоднішній день залишилося ДРП, так зване дорожньо-ремонтна дільниця, райавтодора немає. І це створило певну проблему, як в зимовий період, так і в літній період створює, тому що на тому ДРП залишилось все те, що було при райавтодорі, три очисних одиниці. Ці три очисні одиниці, вони не встигають закрити весь район, всі населені пункти. Ми не встигаємо з вами поговорити, наприклад, про що почали, про культуру загально і водіїв, і пішоходів, і як паркують автомобілі з двох сторін, і навіть автобус ніхто не може проїхати, і що відбувається, зокрема, біля ринку, і, ну, і так далі. В чому причина? Не знаю, ніхто нікого не боїться, чи штрафів немає, чи ніхто не слідкує. Питання, але певно вже не цієї програми. Давайте ваші завершальні слова, але давайте в них вкладемо перспективу, чого можна очікувати в 2013 році. Дуже прошу. У 2013 році можемо очікувати на те, що ми виконуємо роботи в самих складних ділянках міста, зокрема це вулиця Жилова, капітальний ремонт і капітальний ремонт розв'язки біля так званого шостого магазину, це вулиця Збаражська, перехрестя Бродівської і двохарочний міст. І забезпечена можливість тримполянам проїжджати двохарочний міст по дві полоси під кожною аркою. Відповідно, це слабке місце нашої інфраструктури міської. Власне, в цьому році ми зможемо забезпечити ремонтні роботи в цій ділянці. Ну і знову-таки забезпечимо умови поточного ремонту для того, щоб можна було безаварійно, безперебійно приїжджати по місту. На жаль, знову-таки тотальної якоїсь комплексної реконструкції ми зможемо зробити у зв'язку з обмеженням коштів. В держави є кошти на будівництво дороги до Міжгір'я, натомість немає коштів до місцевих доріг. Дякую. Прошу, пане Петре, ваші завершальні слова. В 2013 році ми надіємось на кошти, які дозволять забезпечити нам виконання тих завдань, які ми подали в пропозиціях до Укравтодору. Це близько 800 до мільярда тисяч, до мільярда, як говориться, коштів, тому що те, що було 4 роки ми під час євро, ми не отримували нічого. Тепер ми надіємося, що кошти будуть надолужені і в нашу область вони війдуть. Тому що не тільки треба робити наперед, а ще й треба покрити ті борги, які ми маємо. І наперед, і не тільки під час виборів, хоча дороги залишилися, тих, що зробили, і люди за це дякують, і як за приклад. А я дякую вам за участь в програмі, до співпраці, до роботи. Прошу потиснути один одному руки. І прошу. Ми наче не сварилися. А я не про сварку, а я про роботу майбутнього. І дякую ще раз за те, що прийшли. Дякую за те, що дивилися, що були активними. Дякую нашому партнеру, будівельній компанії «Креаторбуд», компанії, які довіряють. Ну, на прощання хочу сказати, що зрозумілі речі і якісний, і транспорт, і дороги – це просто необхідність сучасного життя. Хтось повинен, як сьогодні говорили, основна причина – це фінанси, заплатити, але питання залишається відкритим. Я ще раз дякую і зустрінемось на межі правди. Як завжди, кажу, робіть неможливе. Можливе зроблять і без вас. Все. До побачення. До побачення. Швидко час пройшов. Хотілося багато, я чесно, певну половину викреслила, і ви також. Але будемо зустрічати. Весна прийде. Трьохгодинного марафону буде. Я ми будемо.